Куля зайшла в коліно, і тут є зараз два осколки. Один в кісті, а другий в суглобі. Тут або граната зривалась, або я ще думав, що так само куля зайшла, бо в мене тут є вхід, і тут вийшло просто. Тут куля зайшла і на спині, і куля вийшла. Там десь 3 міліметри від хребта. Ну і третя в голову. Осколки є в голові, і каска витримала. Вона мені зламала череп, але в саму голову не зайшла. І отут в мене є шрам великий. Тут через те, що в мене третій ступень крововивола був, і відкривали голову, щоб забрати гематопу. Остап Кошла, позивний СІД, боєць бригади «Азов», солдат, штурмовик. Курс ми проходили якраз КГБ. Хлопець каже, та ти от похожий на цього, що був в мультику «Льодовиковий період», той СІД такий. Каже, він теж весь час такий на позитиві, типу, на приколі. Та й так вийшло. Спокійно жив, зранку на роботу, вечором вдома. Працював, машини з Америки притягував. Потім Ябко, мережа магазинів. І тоді війна. 24 вже, ну, в 23-му році я пішов на війну. Бо мене не брали просто в військкомат і так далі, казали, що замолодий. Я просився, я і в тата просив, щоб він мене взяв до себе, дядько взяв. Всі кажуть, одна людина сім'ї вже воює, типу, ти не можеш. Та й все, і тоді я побачив, що набираю Азов, подав документи. Вони разів два запитали, чи я готовий, я кажу, готовий. Ну, місяць часу я був вдома і виїхав на полігон. Проходити БКБП, курс молодого бійця. Ну, я тоді перед виїздом, я подивився відео, як проходить курс, подивився на себе, подивився на відео, типу, і зрозумів, що я, напевно, не пройду його. Але на початку курсу там зразу, типу, нам казали, треба бути сильним, ну, типу, морально бути готовим, а фізо ми підтягнемо. Воно так і вийшло. Нас хотіли зламати морально, тобто, нас качали цілодобово, всякі, ну, вправи були такі, що ти або стукаєш дзвінок і не проходиш курс, або ти просто закриваєш очі, зуби стискаєш і до кінця вже не було різниці, типу, як ти робиш, ну, типу, робив, показати, що ти можеш. Та й все, і так, 5 тижнів. А потім вже, коли вон, у нас були не змагання, а екзамен. Там 5 чи 4 було пункти. Віджимання, біг, прес і підтягування. І вже по цьому дивилися, типу, чи ми підходимо на шеврон, ну, по балах. Ну і ще була медицина, тактика, топографія. І все. Тоді вони підрахували всі бали. І хто прийшов, нам давали шеврони. Були хлопці, які пройшли курс, але їм шеврон не видали. Тобто вони мали заслужити їх на бойове. Ну, слава Богу, я їх пройшов, той курс. Потім зразу мене перевели в іншу роту. Рота тільки з бойових приїхала. Місяць, півтора ми на полігоні. І потім ми виїхали на бойові на Серемлянський ліс. У мене рота була спеціально призначена. І перші дні ми були на позиціях, освоювалися, що як і що роботи будуть. Потім у нас команда, ми робимо. Перший штурм був, якщо пам'ятаю, здається, 23 серпня. У нас взвод був на забезпеченні. Тобто БК принести, поранених забрати, допомогти. Ну, вони, хлопці, штурмували, а ми були, ну, як підтримка їхня.
І через 3 дні нас знову був штурм, група 6 людей. Ми мали штурмувати противника, вирівняти лінію фронту. І роботу зробили, але ціна. Просто відчуваю перше, біля ноги щось зірвалося. Хвилин 2-3 куля в коліно. Я зразу турнікет, ну і зразу передав, типу, я 300, ліве коліно, я турнікет, зразу ще одна куля в плече і виходить на спині. Я впав і вже по відео я подивився, ну, мене його пробувало. У мене от рука лежить, типу, її дьорнуло, адреналін пішов. Я подивився, хто дає, починаю бігти з турнікетом до хлопців. І куля в голову. Все, я просто почав храпіти. Пробував якусь каску зняти, бо воно мене душило. Ну, чув, що робиться. Але я пробував піднятися, але я, ну, не було сили. Мене зразу паралізувало, просто на одну сторону. І хлопці мене відтягнули. Ну, не знаю, наскільки далеко, але відтягнули. Відійшли і пішли назад, типу, доробили роботу. І так вийшло, ну, вся група 300. Якщо б мене всі би тягнули, я не знаю, чи б просто всі би дійшли. Плюс я зразу відключився, по мені навіть ніхто було, не знав, що зі мною. Коли куля в голову, типу, і розірвало кусок голови, типу, хто з того виживе. Все, я включився. Пам'ятаю, я біля дерева. Зірвав якийсь швидкий скит на броні. Зірвав РПС. Попробував, типу, як крок, і я впав на одну сторону зразу. Все, я не розумію, що зі мною, чому воно не рухається. Дуже болить голова, турнікет на нозі, на руці. Я розумію, що хлопці, вони думали, що щось з рукою, бо стільки крові пекло. І все, і я, одне, що я пам'ятаю, це я максимально я ховав голову в землю, дуже мухи. Ну, одне, що я просився, щоб максимально то закінчилось або швидко, або, ну, щоб забрали, або щось, ну, бо я нічого не міг зробити. Я один турнікет зубами, типу, ну, забрав, щоб було максимально було боляче. Або це моя шиза, ну, я просто з кимось говорив, і мені казали, типу, не спи, тебе заберуть, все буде супер. Я паралельно, я думаю, що я відключався і включався. Поранення було десь 1:07 ранку, а мене забрали 1:02 дня. Я весь час тупо на сонці горів. Мене з дрону побачили, що я почав ногою рухати, і хлопці забрали. Я вже з ними говорив, і чому так довго. Перша група пробувала мене забрати, але снайпер тримав групу. Ну, мене, типу, щоб група підійшла, і він би їх. Не вийшло. І вже потім друга група. Там, як мені казали, що моя евакуація 6-7 годин була. Пам'ятаю, що подивився, мене несуть, поставили в окоп, починаю знімати берці, типу, штани, типу, різати. І я пробував щось рукою помахати, щоб не різали, але важко було. Ну, я майже не говорив вже. Все, і потім, пам'ятаю, одна машина, друга. Просив воду, води не давали, ну, хіба губи змочити, бо відкрито ЧМТ. І потім швидка, і включився я вже в Дніпрі. Побачив батька, відключився. І включився, я вже побачив маму, наречену і тестя. У мене діагноз геміперез правої сторони. Тобто я в перші дні я не відчував повністю півтіла. Я не відчував бороду, я казав, що це не моє вухо. У мене зір впав. Навіть зараз, типу, вже там, лице відійшло. По росі чутливості, ну, типу, нема 100%. Вона реагує на холодне, на гаряче, але, ну, якщо закрити очі, типу, я можу там половину не знати, що зі мною роблять. Лікарі, реабілітологи, їм було, вони не знаю, чи в шоці, але казали, що це дуже швидко.
І в тебе такий прогрес, що такого мало хто може показати. Мені сказав друг Алі, що тобі допомогло те, що ти прийшов в курс, і ти морально готовий до всього. Зараз я це максимально застосовую в побуті. Бути максимально незалежним від когось, якоїсь допомоги. Всьому бути самостійним. І спілкування, напевно, з військовими, які мають похожі травми. І дивитися, і показувати приклади, що від того можна вийти, типу, і немає різниці, там, яка в тебе травма і так далі. Але рухатись вперед. Перші місяці я ходив з палицею, бо я не міг мати повне навантаження на ногу. А ця нога і рука, вони повністю як з нуля. Ти заново вчиш все. З рукою моторику, щоб щось взяти, ще щось, щоб пальці йшли. З ногою так само. Поставити правильну ходьбу, щоб не було якоїсь там інверсії, щоб там стопу не підірвати, ще щось. Бо я з ортезом ходжу, бо в мене стопа, вона падає. Буду я без ортезу, я буду десь сидіти там по вулиці йти, десь проківка, ще щось, типу, я підірву, може бути ще гірше. Тому, не знаю, ну я, можна сказати, що я вернувся в дитинство і заново вчусь ходити, руками працювати. З рукою важче, бо ти щось хочеш, ти все стараєшся рукою взяти лівою. Але навчився вже половиною правою, там щось підтримати, щось взяти. Бо з ногою тобі треба ходити, ти будеш ходити. Не важливо як, але ти будеш йти. А з рукою тобі набагато важче. Плюс, ну я от був Модріші, там, Некстеп і от Зейреарт. Люди із спиною, інсульт. Плюс-мінус похоже. І я дивився, як вони, що вони. Спілкувався з людьми, які ветеранами, які вже вон років 5-6 тому з таким пораненням мали з головою, як вони з тим боролися. Щось нове діставався. Я хочу жити, типу, нормально, бути незалежним від когось. І я максимально пробую себе застосовувати в побуті. Я пробую то, що мені кажуть, ну тобі того не можна. Там на скейт попробувати. Не знаю, на машині. Мені казали, що я не зможу їздити. Що в мене може з головою буде одна задача. І типу, я не зможу там дивитися на дорогу, типу, на руль, з кимось ще поговорити, типу, що в мене весь час буде одна задача в голові. Ну я в перші дні ну, всі вірять в то, бо ніхто не знає, що буде. Але я попробував, не знаю. Я б поспорив зараз. Загалом, я ніколи не люблю чекати. Ну, до війни в мене весь час, що мало бути, все швидко. Тобто, щось зробити, я пішов, зробив і все. Пішов на війну, швидко все зробив. Але оце зараз, оцей час відновлення, це максимально треба бути морально готовим до того. Бо ну, бувають такі дні, що ти думаєш, на що тобі того? Хай тобі просто допомагають. І все. Спілкування допомагає. Друзі і поранені. Ти дивишся на них, вони дивляться на тебе. І якось працюємо разом. Не скажу, саме гірше — це цей час. Час оцей пройти. Я не знаю, скільки часу мені ще треба на це відновлення. Це може бути рік, два, три, може бути менше. Надіюся, що я зранку проснуся якось, і все буде супер. Просто буду, побіжу і так далі. Я прийшов курс. Я відчув пекло. Я готовий далі боротися, далі працювати. У нас багато хлопців в полоні, і про це не треба забувати. В кожному місці акції, кожні вихідні. Треба забрати всіх своїх і забрати ворога з нашої території. У нас була одна ціль. І поки війна тут, то я максимально для війни. У мене перші
ні після поранення в мене була дуже справедливість мала бути. Тобто ми за щось боремося, а тут хтось може собі відпочиває і нічого не робить. Я спілкувався з психологами. Я не знаю, як вони кажуть, я б не сказав, що зі мною щось там такого. Я вже привик просто зараз, вже скільки часу я тут. Типу, привик до суспільства. Але вони не готові до військових. Я не кажу за всіх. Я про себе і які в мене були випадки. В магазинах. Люди не звертають уваги. Хто, що і так далі. Ситуація була, що ми були зайняті. В жінки впало яйце. І там же крики, де адміністратор і так далі. Я їй кажу, є касир. Вона покликала адміністратора. Каже, тут велика черга. Для чого ви зараз таке робите? Вона до мене підходить, каже, хлопець, у тебе якісь проблеми. І ти дивишся, за кого? На вулиці кожен дивиться на тебе. Якщо ти в формі, з палицею і так далі, хтось дивиться як гордість. А хтось, чого я маю йти воювати, якщо можу бути такий самий, як і ти. Це суспільство у нас просто не готове. Не кажу за всіх, але у нас є з чим працювати. Зараз людям треба навпаки, щоб вони готували, що, на жаль, хлопців багато є з ампутаціями. І була історія, де чоловік, підійшов і попросив, щоб хлопців без ніг не вести. Не їх ховати, бо в нього діти і вони бояться. І от оце, я не знаю, то ти готовий просто вбити за таке. Ти маєш дитину готувати до такого, бо нас багато. На жаль, багато. І давайте будемо ховати військових. Для чого? Ми ж нічого не робимо. А то, що там брешуть, показують в інтернетах, то брехня. А ти коли з кимось спілкуєшся і це розказуєш, очі квадратні, таке не може бути. Але таке є. На жаль, є. Каже, треба просто суспільство якось готувати. Вони вроді ті новини дивляться, все дивляться, але вони нічого не забувають, їм того не цікаво. У мене от брат двоюрідний. То він вже пішов в армію після мого поранення. Хоча він міг не піти і сказати, куди. Але ні. Брат казав, треба йти за тебе. Тобто люди деякі розуміють, а деякі, а на що ти йшов, а на що, хто тебе взяв, де тебе зловили. Люди навіть не розуміли, що я міг прийти сам. Це обідно, що в нас половина суспільства за, а другі давай ховайся. Дивись по сторонах. І слухай командира. І копай. Залежно просто, яку роботу робить. То, що в мене було, то ми на позиціях в лісі пісок. Ти півранку копав, щось прилетіло і все посипалось. І заново копаєш. Жарко. І слухаєш командира. Що сказали, ти і робиш. Ми солдат. Я не можу сам сказати, я не піду, не зроблю. Я то зроблю, але потім вже тоді вже казати, чому можна було по-інакше ще щось. У нас таке не було. Але мене питались, чи ти готовий ще раз, я б кажу. Я б, якщо навіть таке саме поранення, я б ще раз пішов.